Вітаю, дорогі українці! Україна здобуває перемоги не лише у боротьбі проти ворога, але й на найбільших спортивних стартах. Тріумфом для наших спортсменів завершилися дев'яті всесвітні спортивні ігри з неолімпійських видів спорту у Бірмінгемі. Українські атлети повертаються зі Сполучених Штатів з найбільшою кількістю медалей за всю історію своєї участі. Маємо 45 нагород, 16 золотих, 12 срібних та 17 бронзових медалей. Україна посіла третє місце за кількістю нагород та четверте у загальному медальному заліку. В цьогорічних іграх взяли участь 3500 спортсменів з 99 країн світу. Змагалися у 30 видах спорту. Вперше на іграх представлені перегони безпілотників: каної, марафон, брейкін, жіночий фізбол, кікбоксинг і паркур, софтбол і ракетбол. Повернулися в офіційну програму ігор. Україну представляли 102 спортсмени. Вони виступили у 19 видах спорту. Важливим було рішення Ради директорів Організаційного комітету всесвітніх ігор про заборону участі 60 російських та 11 білоруських спортсменів. Спортивну естафету перейняли українські учасники європейських університетських ігор, що з 14 по 31 липня цього року проходять в місті Лоць у Польщі. У змаганнях беруть участь 5 тисяч студентів із 40 країн світу та 400 європейських університетів. Українську збірну представляють 234 студенти із 60 вищих навчальних закладів України. Наші молоді спортсмени змагатимуться в 16 видах спорту. Вболіваємо та бажаємо перемог нашим атлетам. Приносять перемоги Україні юні науковці, українські школярі. Взяли участь у міжнародних олімпіадах з математики, фізики та хімії. Шестеро юних математиків підкорили Олімпіаду в Осло. Усі повернулися з медалями. Маємо золото, срібло та чотири бронзи. А харків'янин Ігор Пилаєв отримав максимальну кількість балів 42 і 42 і став кращим європейським учасником олімпіади, пишається учнем Харківського фізико-математичного ліцею номер 27 і вся Україна. Юні фізики здобули одну срібну та три бронзові медалі на міжнародній олімпіаді у Швейцарії. Молоді хіміки принесли Україні три срібла та одну бронзу на Олімпіаді на базі Нанкайського університету міста Цянзінь в Китаї. Команда України разом із командами Словенії та Угорщини змагалася дистанційно в університеті міста Любляна в Словенії. Триває вступна кампанія 2022 року. Уряд, за дорученням президента України, затвердив державне замовлення на підготовку робітничих кадрів. Всього виділено 5701 місце для забезпечення підготовки кадрів за обраними професіями загальнодержавного значення. Найбільше бюджетних місць надано за професією слюсар ремонтик Держава також потребує верстатників, широкого профілю та деревообробних верстатів, токарів, фрезерувальників, монтажників, систем вентиляції, кондиціонування повітря, пневмотранспорту і аспірації, помічників машиніста тепловоза, монтажників систем утеплення будівель. Заклади професійної освіти готові до прийому майбутніх відбудовників нашої інфраструктури. Уряд на доручення президента України ухвалив розпорядження про виділення коштів із резервного фонду держбюджету для компенсації витрат закладів вищої освіти на підготовку фахівців, які мали заборговані за другий семестр навчання. На ці цілі закладам вищої освіти буде виділено понад 86 мільйонів гривень. Йдеться про звільнення від сплати заборгованості за навчання більше 13 тисяч студентів з окупованих територій. Президент обіцяв державну допомогу здобувачам освіти, які зареєстровані на територіях бойових дій, а також тих, хто перебуває або перебував в тимчасовій окупації чи блокуванні під час особистої зустрічі зі студентами. Це важливе рішення, адже через відсутність надходження коштів від сплати за навчання неможливо забезпечити своєчасну виплату заробітної плати науково-педагогічним та іншим працівникам, розрахуватися за надані комунальні послуги. 28 липня 2022 року Україна вперше на державному рівні відзначатиме День української державності в цей день, більше тисячі років тому Київський князь Володимир Великий хрестив Київську Русь Україну. А згодом і свої північно-східні володіння. Він вважав, що хрещення допоможе цивілізувати на півдикій провінції. Схоже, це не панацея. Українська державність це тисячолітня історія багатомільйонного народу, десятків поколінь з мовою, звичаями, традиціями, культурою, своїм військом, церквою та зі своїми героями. Давня Русь, Галицько-Волинське князівство. Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західна Українська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна, сучасна незалежна Україна все це наша державотворча традиція, великі київські князі, славетні гетьмани все це наша державність і жалюгідними є будь-які пропагандистські спроби Москви вкрасти у нас якийсь історичний період чи історичну постать. Наші воїни мужні боронять Україну на фронті. Мільйони українців створили міцний народний тил. Невпинно і ефективно працює дипломатичний фронт. Тримає удар і гуманітарний фронт. Ми громадяни вільної країни. За нами правда і перемога. Слава Україні!